раді вас вітати на кінофестивалі «Покров». Ви нас вже не вперше. Поділіться, будь ласка, який це вже раз і коли ви вперше? Як ви вперше сюди потрапили? Вперше я сюди потрапив річ тому, що я представляв Волинське православне братство тверезості. В нас на Волині триває літературний конкурс «Краще тверезе життя», і ось попав в твір «Зелений змій крізь роки». «Зелений змій крізь роки». І ми вирішили його, йому якось дати життя. І з допомогою обласного лялькового театру ми створили мультфільм «Зелений змій крізь роки». І, якщо не помиляюся, 3 роки тому ми зайняли 3-є місце в номінації «Мультиплікаційний фільм». Наступний рік теж була робота, до якої я був причетний. Називалася вона «Після зими». Тобто це історії про жінок, сільських простих жінок. Це і моя історія, і історія одної відомої поетеси української. І ми разом його екранізували, і получилася картина, яка була представлена. А на цей рік це фільм про мою маму, про нашу маму. Річ в тому, що мама народила нас 14 нас мама народила на світ, і вона вже має 30 внуків, 15 правнуків. І в мене така ідея, так як я дружу з медійниками, створити фільм про маму. Ну, спочатку він мав бути для домашнього перегляду, сімейного. Ну, проте ми, як то кажуть, як отець Олександр Акулов, директор кінофестивалю, каже, головне в'язатися в драку, а там буде видно. Так і ми в'язалися в цей фільм, і по ходу, по суті, він вийшов у нас не просто сімейним. Я побачив на Фейсбуці, що там перегляди чималі, і вирішив дати йому життя. Дати йому життя тому, що це історія про материнство, історія про жертовну любов. Мене просто вражає особистість моєї мами, яка до сьогоднішнього дня добра, щаслива, радісна. Хоча життя було далеко не таке. Далеко важке було життя у вихованні дітей, в народженні дітей. Багато горя, біди вона бачила на своєму шляху, але вона зуміла пронести хрест материнства і ділиться з ним до сьогодні. Цей рік кінофестиваль в честь сім'ї. Ну, в нас, напевно, дефіцит сімейних стосунків, в нас дефіцит хорошої сім'ї. Скажу більше, і я кажу так завжди, коли вінчаються молоді пари, що на вас покладають надії не тільки тато, мама, ваші батьки, які хочуть від вас втіхи, радості, внуків, правнуків, але, кажу, не перебільшуючи, що на кожному з вас лежить надія всього людства. Через те, що є сім'я, є країна і є світ. Немає сім'ї, цього всього немає. І зараз отакі сімейні цінності, я не хочу їх називати сімейними цінностями, якимись традиційними або забутими. Вони вічні, ці цінності. І вони мають бути вічними. Вони були, вони є і вони мають бути. На жаль, поняття сім'ї нівелюється в нашому суспільстві. На жаль, воно не таке, яке потрібно було б бути. І ось образ моєї мами, і навіть не тільки мами, а сім'ї, її родини, її відносини із чоловіком, це приклад для нас всіх, перед чим ми маємо схиляти голову, і перед тим, і звідки ми маємо черпати мудрість і наснагу для наших сімей. Ви сказали про цю проблему, що зараз дуже важко зберегти цей інститут сім'ї. А які ви бачите напрямки, методи, можливо, для того, щоб все-таки цінувалися в нашій країні сім'ї і щоб вони, ну, щоб менше було розлучень? Ну, можливо, слово пропагувати не підійде сюди, але би я б назвав через навіть і фестиваль. Він велику, цей кінофестиваль цьогорічний, він велику лепту вносив в цю справу. Я не знаю, кому прийшла думка, саме власне, щоб він був присвячений сім'ї, але це те правильне. Медіа, прекрасні сім'ї, сім'ї успішних людей, правильних людей, людей медійних, які живуть щасливо саме в сім'ї, вони стають прикладом і для всіх далі. Так само і це саме можна сказати про сім'ї священників, які, ну, були, до речі, і представлені. Тобто люди шукають, люди бачать, на що орієнтир, і хочуть рівнятися на це. Все-таки основне – це реальний приклад, так? Да? Реальний приклад – це всьому. Не просто якісь так, історії, так, здається, там, повчання, а от саме приклад. Так. Здається, Бернард Шоу сказав, що діти учаться тому, що видять у себе в дому родителі примір йому. Родителі примір йому. Я взагалі вважаю, що сьогоднішній час, де слова, повчання,
навіть проповіді, вони десь втрачають свій зміст, і зараз справа за діями. Хтось придумав, я не знаю, хто з мудрих теж сказав такі слова, що слова придумані для оправдання, а діла показують суть. От, в принципі, шукати такі сім'ї, показувати їх суспільству, показувати їхнє щастя, показувати, як може чоловік горіти любов'ю до своєї дружини, яке в них сімейне гніздечко звите, тепле, затишне, хороше, де все в них в порядку, де все в них гаразд. Ну, звісно, не ідеально. Ідеально в житті нічого не буває, але де, в принципі, така сім'я формує здоровий клімат в сім'ї для дружини, для чоловіка, для дітей. І цей здоровий клімат йде далі в суспільство. Дякуємо вам. Ви є таким прикладом. Я сьогодні бачила частинку вашої сім'ї. І я дякую за те, що є такий приклад, на кого можна рівнятися. Дякую.